вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. В Первомайській міській лікарні померла жінка, яка вчора потрапила у ДТП. Сьогодні на Соборній збирали підписи на розвиток джерел енергії. В Україні запровадили проєкт, спрямований на підвищення безпеки дорожньої мережі. В Первомайській міській багатопрофільній лікарні померла жінка, яка вчора, 17 липня, потрапила в дорожньо-транспортну пригоду з трьома загиблими. Про це повідомив головний лікар закладу Олег Чекрижов. Загиблі було 35 років. Вона пішла з життя о пів на другу ночі. Цілу добу медики боролися за її життя. Була підключена навіть Миколаївська обласна лікарня. Приїжджали три спеціаліста на допомогу. Повністю вона була обстежена, але, на жаль, не померла. Вона одразу попала в реанімаційне відділення, там вона пробула цілу добу. Нагадаємо, 17 липня приблизно у пів на першу ночі на 46-му кілометрі траси Н-24 Миколаїв-Благовіщенськ зіткнулися рейсовий автобус «Неоплан» та легковий автомобіль «Сітроен». Автобус прямував маршрутом «Залізний порт» Шепетівка. Від отриманих травм загинув водій «Сітроена» 1984 року народження. Хлопчик 2007 та дівчина 2014 року народження померли по дорозі в лікарню. Вижила лише їх мати. Сім'я загиблих прямувала з Черкас на відпочинок. З пасажирів та двох водіїв рейсового автобусу ніхто не травмувався. Олександр Гордієнко, новини UA Миколаїв. Ім'я кандидата у народні депутати України від 132-го одномандатного виборчого округу Василя Мосякіна, який загинув 16 липня, досі є у виборчих бюлетенях. Ми зателефонували голові 132-ї окружної виборчої комісії Віктору Можаєву та запитали, чи виключатимуть Василя Мосякіна з кандидатських списків. Я не коментую ці речі, це є Центральна виборча комісія, згідно постановами якої ми і працюємо. Буде постанова ЦВК, ми будемо приймати рішення згідно з постановами ЦВК. До постанови ЦВК не виключати, не додавати ми нікого не можемо. Ми як передаточне звіно в цьому випадку працюємо. Координатор спостереження громадської мережі «Опора» Дмитро Баштовий говорить, у таких випадках існує певна процедура. Виборче законодавство каже, що потрібно скасовувати реєстрацію кандидата. Відповідне рішення приймає Центральна виборча комісія. І це робиться шляхом також представляння, якщо людина входить в бюлетені, виборчі бюлетені, представляється штамп вибух. Штамп вибух представляється дільничою виборчою комісією і передається печатка дана під час передачі якраз виборчих бюлетенів. Дільнича виборча комісія вже на засіданні представляє цей штамп при перерахунку бюлетенів і при представлянні. Я вбачаю, все ж таки можуть бути ризики з точки зору проставляння штампу вибув, тому що списки виборчих бюлетенів вже отримуються дільничими виборчими комісіями, і щоб вони просто встигли проставити штамп вибув до опечатування сейфу з виборчим бюлетенем і колись береться під охорону представник правоохоронних органів. Нагадаємо, тіло кандидата в народні депутати України по 132-му округу Василя Мосякіна знайшли 16 липня близько 19:30 на території комунального підприємства, яке він очолював у Первомайську. Причини загибелі з'ясовують правоохоронці. Версії слідства – самогубство та доведення до самогубства. Ми продовжуємо серію матеріалів про народних депутатів України від Миколаївщини, які повторно подали свої кандидатури до Верховної Ради. Кандидатам ставимо однакові запитання – три ваші досягнення за попередню каденцію та три основні положення програми, з якої йдуть до Верховної Ради. Цього разу кореспонденти Суспільного поспілкувалися з народним депутатом по 131-му виборчому округу Олександром Лівіком. Олександр Лівік – народний депутат України з 27 листопада 2014 року. Член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». Цього року балотується як безпартійний самовисуванець. За свою каденцію подав 60 законопроєктів, зробив 15 пропозицій до таблиць правок та здійснив 41 депутатський запит. Двічі Олександр Лівік виступав з трибуни та жодного разу не виступав з місця. Відповідно до даних електронної реєстрації, народний депутат був присутній на 516 засіданнях з 561.
Це визнання Росії такою стороною, яка є стороною агресором. І визнання, що це не є антитерористична операція, а це є у нас війна, і не гражданська війна, а з другою державою. Друге досягнення – це мої законопроекти, які стосуються відновлених джерел енергії. Це все, що стосується цього. І третє моє досягнення, я вважаю, це та моя принципова була позиція, яку я висовував по відношенню до каналів NewsOne 112, коли їх Рада приймала законопроект по закриттю цих каналів. Я вважав це наступом на свободу слова і вважав, що то не є ділом Верховної Ради, але то має виглядати так, що то должен розглядати Національний комітет з радіомовлення або прокуратура давати на то відповіді. Ну, ні в коєму разі не Верховна Рада. За даними аналітичного порталу, слово і діло на посаді народного депутата України Олександр Лівік виконав 25% обіцянок із 4 – 1. Так, він не голосував за закон про мову. На момент голосування він був відсутній в залі засідання. Далі, про що ми можемо говорити? Про обіцянку розпочати будівництво 2 біогазових установок у Жовтневому та Вознесенському районі. Сьогодні ми можемо говорити, що це провальна обіцянка, тому що вона не виконана в повному обсязі. Також останні 2 обіцянки про нові робочі місця та соціальні верстви населення, вони в процесі, але каденція закінчується, і ми можемо говорити, що ці обіцянки теж не виконані. Під час поточної передвиборчої кампанії Олександр Лівік знову обіцяє створити нові робочі місця, забезпечити опіку соціально незахищених верств населення свого округу та сприяти підвищенню якості освітянських та медичних послуг. Перше, це знову енергетична галузь. Але не тільки вже відновлення. Я показав, що я можу приймати ті закони, які йдуть на пользу, на позитив для населення, для нашої економіки. По-друге, я вже розумію, яким шляхом потрібно йти і об'єднувати Україну. Це повертати Луганську, Донецьку і Крим. Не треба заборонювати ніякі мови, не треба нікого називати наших громадян ворогами, бо тільки суд може признати їх злочинцями. Але треба приймати ті закони, які будуть консолідувати нас, а не роз'єднувати. За словами координатора громадської мережі «Опора» Дмитра Баштового, агітаційна кампанія Олександра Лівіка є інтенсивною. Рівномірно розповсюджено у всіх формах передвиборчої агітації, використовує як медіа місцеве, так і прямі зустрічі з виборцями, так і організацію концертів. Ми не фіксували порушень і не звертались до поліції щодо ведення агітації даним кандидатам. Але, власне, ми фіксували трошки якраз порушення принципу рівності кандидатів. Принцип рівності, який заключався в його піару на субвенціях на соціально-економічний розвиток. Тобто ми вважаємо, все ж таки, це є порушенням принципу рівності з точки зору, що доступу інші кандидати не мають до цього. Ця норма і взагалі це право надано їм Кабінетом міністрів України щодо якраз впливу на розподіл цих субвенцій. І, власне, це дає їм кошти, які вони можуть особисто розподіляти, як вони вважають за потрібне, і пропонувати до розподілу на Кабінет міністрів на будь-які, по суті, будь-які витрати. Тому що все ж таки, це з нами всі кошти повинні бути на агітаційну кампанію, профінансовані і витрачені виключно з виборчого фонду, власне, що Олександр Лівік, ну, по суті, не робив. Хоча ми не можемо сказати, це є порушенням, тому що все ж таки у нього на це є право. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, Юлія Кускова. Новини на UA Миколаїв. Серед депутатів, котрі повторно йдуть на парламентські вибори по одномандатному округу, Аркадій Корнацький. Поспілкуватися з кандидатом-самовисуванцем по 132-му округу кореспондентам UA Миколаїв не вдалося. Оцінку роботи політика та веденню передвиборчої кампанії дали експерти, координатор спостереження громадської мережі «Опора» Дмитро Баштовий та регіональна представниця громадської організації «Центр UA» Тетяна Степанова. Аркадій Корнацький повторно балотується по 132-му виборчому округу. В 2014-му висувався від партії «Блок Петра Порошенка», цьогоріч самовисуванець. За свою каденцію тричі виступив з місця, востаннє в 2016-му, та зробив 8 депутатських запитів.
Аркадій Карнацький в якості народного депутата є самим заядлим прогульщиком. Тому що за період своєї каденції він був відсутній 268 разів. Це є письмова фіксація в Верховній Раді. І 174 рази він був відсутній за неповажних причин. А нардеп виконав 22% своїх обіцянок. Тобто з 18 обіцянок виконано 4. Зокрема, лобіював інтереси аграріїв, поставив свій підпис під проєктом постанови про зміни до Конституції України для захисту українського фермерства та підписав проєкт закону про внесення змін до Податкового кодексу України, яким передбачається надання ПДВ-пільг для аграріїв до 2018 року. Обіцяв, що в його окрузі будуть нові амбулаторії та спортзали. Ця обіцянка не є виконаним. Причиною невиконання цієї обіцянки Аркадій Корнацький говорить про те, що Кабміном не виділений з держбюджету в повному обсязі фінансування. Саме така відповідь є і на виконання, причину невиконання його обіцянки щодо спортивної зали в селах також. Якщо ми говоримо про виконання обіцянки, то Аркадій Карнацький обіцяв, що буде надавати юридичну допомогу всім малозабезпеченим сім'ям. Так, він особисто та його помічники надавали в селах, де він кандидує по 132-му округу, надавав юридичну допомогу. В центрі ЮА проаналізували також передвиборчу програму Карнацького на 2019 рік. Більше 40% цієї програми є аналіз і звіт за виконані обіцянки, невиконані обіцянки минулої каденції. Невиконані обіцянки в минулій каденції планує виконати в майбутній. Цьогоріч Аркадій Корнацький балотувався на пост президента України з передвиборчою програмою «Влада народу», в якій пропонує очистку української політики від олігархічних кланів. Стосунки з Росією прописані не були. Ми тричі зв'язувалися з прес-службою Аркадія Корнацького щодо інтерв'ю. Нема підтвердження, він сказав, подумаю, і я так розумію, що в нього вже все, графік розписаний, тому 90% що ні. Остаточної відповіді він не дав, але натякнув на те, що немає часу, графік розписаний до кожної години. Аркадій Корнацький також написав пісню та надрукував її за 877 тисяч гривень накладом 1 100 000 примірників. Аркадій Корнацький розпочав свою агітаційну кампанію помітну на публічній площині дещо пізніше, ніж всі народні депутати, чинні народні депутати, які обираються, тому що все ж таки у нього були судові оскарження. Попередня Центральна виборча комісія відхилила його кандидатуру і не включила виборчий бюлетень. Тому він це оскаржував у Верховному суді, поки потім вже пройшло багато часу, поки Центральна виборча комісія все ж таки внесла його, прийняла рішення по ньому. І, по суті, наразі Аркадій Карнацький розпочав агітаційну кампанію активну. Фіксується велике розповсюдження зовнішньої реклами у місті Первомайську. Наші спостерігачі були присутніми на його багатьох зустрічах вже з виборцями, тому активність вона у нього нарощується. В декларації за 2017 рік вказано, Аркадій Корнацький отримав 221 тисячу гривень зарплати, на банківських рахунках народний депутат зберігав 36,2 тисячі гривень, готівкою 775 тисяч доларів, 155 тисяч євро і понад 30 мільйонів гривень. Також у кандидата 48 земельних ділянок, 15 житлових будинків, квартира в Києві, будівля молочного цеху, будівля кафе, нежитловий будинок, комплекс нежитлових будівель, ціловбудоване приміщення, овочесховище, конюшня, адміністративна будівля та недобудована будівля готелю. Катерина Балеєва, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. У Миколаєві на вулиці Соборній біля Каштанового скверу облаштували мобільну довідкову точку, де інформують та збирають підписи за розвиток відновлюваних джерел енергії в місті та Україні. Розвиток відновлювальних джерел енергії – це сонячні батареї, вітряки в Україні. Ось чотири пункти.
Мета таких локацій – зібрати якомога більше підписів для впровадження енергетичної незалежності країни. Петиції дві. Одна буде адресована міському голові Олександру Сінкевичу, інша – орієнтована на київських політиків різних рівнів. Залишити свій підпис можна як на папері, так і в електронній петиції. З цією ціллю і зібралися представники різних громадських організацій, які опікуються екологією України. Робимо такі акції, заходи, спрямовані на інформування жителів про зміну клімату і про вирішення цієї проблеми. І ця інфоточка для чого? Для того, щоб ми продовжували збирати підписи під колективним зверненням до мера. У нас вже 2 тисячі і більше підписів. Ми збирали їх на протязі навчального року у вищих навчальних закладах нашого міста. В тестовому режимі ця інфоточка працюватиме протягом тижня з 16-ї години. Тут можна дізнатись про переваги вітряків, сонячних панелей, водяних генераторів тощо. Я якби позитивно відношусь до таких мероприятий. Я позитивно ставлюсь до таких заходів, які зберігають екологію нашого світу. На відміну від інших видів електростанцій, які викидають велику кількість відходів, забруднюючи нашу природу. Підписали петицію. Підписав петицію за альтернативні засоби отримання електроенергії. На даний момент, наскільки на зараз, я розумію, я підписався на енергонезалежність нашої країни, щоб ми розвивалися в ліпший бік. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник, новини ЮА Миколаїв. Щоб покращити безпеку руху на автошляхах, в Україні розпочали реалізацію проєкту «Модернізація та підвищення безпеки дорожньої мережі». Щоб зменшити смертність і травматизм людей на автошляхах, у рамках проєкту «Модернізація та підвищення безпеки дорожньої мережі» в Україні планують запровадити перевірку доріг аудиторами. Завжди намного легше щось поміняти на набагато легше щось змінити на папері, ніж коли дорогу вже збудували. Коли сталося ДТП, нам не важливо, хто винен, важливо, чому це сталося. Причиною ДТП може бути корова, але тільки за умови, що вона та її власник потрапляють на дорогу, не пристосовану для безпечного переходу. Безпека руху залежить від трьох факторів – людини, автомобіля і дороги. Йдеться про проєктування, планування, будівництво та утримання дороги. У пострадянських країнах вважають, що безпека має бути лише на рівні утримання та експлуатації доріг, а не на рівні проєктування і будівництва. Це наша головна проблема. Спочатку будують небезпечні дороги, а потім розуміють, що виправити помилку дорого. Європейський досвід свідчить, що покращити безпеку на дорогах можна саме завдяки інфраструктурним рішенням. За словами експерта проєкту Ілліє Брічікару, аудит доріг – процедура складна, але необхідна. Бо в рамках цього проєкту українські дороги будують завдяки фінансуванню Європейського інвестиційного банку, тобто за гроші платників податків Євросоюзу. Згідно з європейськими стандартами, безпека людей, які користуватимуться цією транспортною інфраструктурою – пріоритетне питання. У 2017 році до Верховної Ради України подали законопроєкт про внесення змін до Закону України про автомобільні дороги щодо аудиту безпеки автодоріг. У документі експерти вказали вади державної політики в цій галузі. Нині законопроєкт доопрацьовують. Йдеться про законодавство. Ми сподіваємося, що цей законопроект ухвалять депутати Верховної Ради України в найближчому майбутньому, бо є великий ризик, що фінансування інфраструктурних проєктів в Україні за європейські кошти призупинять. Реалізація цього проєкту об'єднає зусилля всіх зацікавлених сторін, щоб вирішити важливе завдання – сприяти підвищенню рівня безпеки всіх учасників дорожнього руху в Україні. Тетяна Бакоцька, новини ЮА Миколаїв. Миколаївські рятувальники провели протипожежний інструктаж у Миколаївському обласному палаці культури, на якому 21 липня під час позачергових виборів народних депутатів Верховної Ради України розміщуватиметься виборча дільниця номер 764. Пожежний кран номер 12. От. Він перевірений. Тут у нас знаходиться пожежний рукав, пожежний ствол і кран. Ми під'єднуємо пожежний рукав до пожежного крану. Одна людина бере пожежний ствол, друга відкриває кран, після чого ми проводимо пожежогасіння. Також у нас тут розташований вогнегасник. Тобто ми маємо використовувати або вогнегасник, або вже пожежний кран. Но в першу чергу ми використовуємо вогнегасник,
Дуже часто бувають випадки, коли ми можемо виявити не тільки пожежу, а можемо виявити на об'єкті незнайому речовину. Хтось залишив незнайомий речі, пакет, чемодан, у зв'язку з чим необхідно одразу повідомити співробітників поліції. В день виборів у підрозділах головного управління ДСНС Україно-Миколаївській області чергуватиме 244 особи, 90 одиниць техніки та в резерві перебуватиме ще 244 особи та 79 одиниць техніки. Також на чергуванні будуть перебувати відділення піротехнічне аварійно-рятувального загону спеціального призначення і в разі необхідності будуть готові відразу виїхати на виклики. Це була остання новина випуску. Я з вами прощаюся. Бажаю гарного вечора. На все добре.